У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького за круглим столом підбили підсумки виконання програми підтримки місцевих авторів, яка реалізовувалася у 2020 році. Скільки книжок видали та як вирішували, кого з літераторів обрати, дізнавалися наші кореспонденти. Вже третій рік поспіль у Миколаєві за міською комплексною програмою «Культура» цілеспрямовано підтримують місцевих авторів. Видані протягом року книжки закуповують для поповнення фондів Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького та її філій. Місто стає відомим у світі лише тоді, коли про нього пишуть книжки. Якщо ми знаємо Париж, то ми знаємо його з книжок. Якщо ми знаємо Одесу, Львів, Нью-Йорк, Токіо, з книжок або фільмів, що теж є тексти. Фільмовані тексти або друковані тексти. Тому це головне завдання цієї програми, щоб в нас з'явились автори, які будуть писати про місто Миколаїв, жити в місті Миколаїв, або не жити в місті Миколаїві, але пропагувати місто на весь світ. Цьогоріч на реалізацію проєкту з бюджету міста виділили трохи більше 277 тисяч гривень. На конкурс відбору книжок у 2020-му миколаївські автори подали рекордну кількість назв – 57, з яких 36 отримали фінансування. У 2019-му та 2018-му роках пропозицій було значно менше – 47 та 21 назви відповідно. Актуальність теми – високий літературно-художній рівень та якісне поліграфічне виконання. За такими основними критеріями експертна група оцінювала кожне видання. Це 19 книг, це літературно-художні, 4 дитячих книжки, 14 книг історико-краєзнавчої спрямованості, це майже 40% відібраних, і 2 навчальних видання і 1 альбом. Усього до бібліотек міста надійшло 1318 примірників книжок місцевих авторів. 15 книг видало друком видавництво «Іліон», 10 надрукував видавець «Віктор Швець», 2 – видавець «Василь Торубара», по одному виданню представили Лев Траспов і Павло Шамрай. До експертів, які оцінювали заявки, цьогоріч увійшли літературознавці, науковці, бібліотекарі, письменники та представники громадськості. Кажуть, інколи обрати з-поміж пропозицій авторів було заскладно, бо всі роботи гідні уваги та прочитання. Розгляд однієї заявки міг займати декілька годин. Ми отримуємо книжки в різному стані готовності. Десь це вже готові сигнальні екземпляри, які можна переглянути. Це фактично книга, готова до видавництва. В деяких випадках це підготовлені до лише тільки до верстки роботи. І ну, фактично ти читаєш з перших рук, і це теж дуже цікаво. Усі свіжовидані книжки вже можна погортати. Експерти відзначають, якби мали більше коштів, підтримали б значно більше авторів. Хотілося б, щоб це фінансування було стабільним і більш масштабним. Бо ну, в Миколаєві багато талановитих людей, в Миколаєві збереглись потужності видавничих компаній, видавничих підприємств. Тому ну, фактично ми лише частково можемо задовільнити той попит, який існує на миколаївську книгу. У 2021 році міська комплексна програма «Культура» має продовжитися, однак з трохи меншим фінансуванням. Це буде залежати від того, скільки буде пропозицій. Якщо пропозицій буде більше, будемо намагатись, щоб усі гарні книжки були підтримані. Тож місцеві автори вже можуть потроху починати підготовку до наступного конкурсного сезону, а миколаївський читач готуватися до нових презентацій та знайомств з книжковими новинками.